заходить. Хто взяв курей саме на один сезон, на літо? Хоча так можна. Не тягнемо, то вона точно полізе по швам та розсипеться. Надвеликий чесник. Морква, буряки. Доброго ранку! Ви на каналі Ніна Фром Київ. Сьогодні ми їдемо на дачу. Піцу я підготувала, беремо з собою. І це дуже зручно. Просто підігріти, майже наш бутерброд. Але зручно, смачно і перекус досить швидкий. Зараз буде лайфхак. Як розігріти піцу? Звичайно, можна її розігріти в мікрохвильовці, але краще на пательні під кришкою на середньому вогні, і тоді вона буде хрустка, ароматна, дуже смачна піца, майже з піцерії. Тому піцу беремо з собою. До речі, так само я зберігаю піцу в замороженому вигляді. І теж замороженою розігріваю на пательні. Дуже зручно. Ой, це ти сама відкриваєш. Что, брать вот это вот? А що робимо далі? Ну давай трьохлітровку попробуй. Що там? Трьохлітровку чи п'яти? Даю. Давай так же два мішка этим. Вибирай. А то разом з квочкою продаєте, так? Да? Вона вже продана. Ага. Вже все. Так. Здорові які. Все, дякую, вибачайте. Мне бройлерный 20-ку рост. Даю. Поки доїдемо до села, заїжджаємо ще в звичайний сільський магазинчик. Дуже зручно, що такі є в селі. Якщо солоно, тоді немає. Я сейчас, наверное, возьму мягкая, свежая. Надо взять такую. Ромашка. Мишки. Сочники. Американское печенье. Кексы. Светлое с какао. Американское печенье. Тертый пирог двух видов. Слойка, маффины. Круассаны вот такие. Куча всего вкусного. Это что? Не понимаю. Крученик з вишнею. Вафельный торт. Звезды.
Квіточки ось такі. Так, ушки. Мои любимые. Это, по-моему, круассаны. А, да, рогалики. Абрикосовые. Звичайне світське кафе. Видишь, как двор зарос уже? Ага, треба. Надо все косить. Угу. После дождей прет трава. Вот ведерко травы съели просто за раз. Я знаю, что к индюкам без травы лучше не заходить. Сначала нарвать и принести травы надо. А можна із кавою заходити до індиків? Ну кто как. По пояс. І мене Интересно, как підкльовує. это такой будет, что он будет делать? В духовку. Посмотри какой, глянь. Высокий такой. Розпушить хвоста і буде стояти тебе лякати. От що буде робити, коли виросте. Ну, вот эти, конечно, простяки на голуби по сравнению с этими. А де простий індик? Так это походная, Який? это же не чистый даже. Де простий? Вот тот серенький. А, отой. Вот эти белые, которые как гуси. Все, ведро съели. А мені гарнюня така. Класний індик теж. Слышишь, индюшки увесистые. Угу. Пару килограммов в месяц были. Килограмма 3, наверное, есть. Ой, ты. О, Не понравилось. о. Це півень, да? Ну да. И вот это, наверное, тоже, видишь, кораллы, по кораллам. Мгм. Белый вот этот индюк. Угу. Мне кажется, здесь этих мальчиков много. Ну, достаточно, в принципе. Так что... Я тільки одного бачу, що надувається. О, надувся. Як йому та горгулька на носі не заважає? М. І помідори починають стигнути. Клас! Ви уявляєте собі, що цей помідор нічим не оброблений зовсім. Його можна з'їсти тут, на грядці. Екопомідор. А черри сколько наспела. Смачний який. Чудово прижилася полуниця, і тепер треба її затінити від палючого сонця, бо саме на сонці вона починає горіти. Навіть ось можна побачити, цей кущ прикритий, а те, що виглядає, починає отак от горіти. Для того, щоб ця сітка не лягала на рослини, не приминала саме листячко полуниці, ми вирішили по грядці розставити такі дуги. І зараз ви саме бачите процес, як вигнути ці дуги. Потім
Довжина цих дуг 2 метри. Це з рахунком того, що частина піде в землю. От такі низькі дуги. Вони згодяться потім ще весною. На них буде триматися, пропустимо спанборд, котрим ми будемо затиняти, захищати полуницю від морозів, від перших морозів. І от такі дуги в нас вийшли. Да, ще з нашого досвіду ми вже знаємо, що коли отак от просто розташувати сітку на цих дугах, то під впливом вітру вона буде перетиратися, буде рватися, чіплятися за арматурну конструкцію. Тому ми кожну цю дугу ще вкладаємо в використану вже крапельну стрічку. Ця крапельна стрічка вже була в використанні. Вона або протерлась, або пересохла в деяких місцях, вона вже пропускає воду не так, як потрібно. Їй вже років 4-5, і саме для таких цілей ми її зберігаємо. Зараз, коли, дивіться, вона гладенька, коли її натягнути на арматуру, тепер на дузі, коли буде лягати сітка, вона не буде рватися, вона буде проскользувати по гладкій поверхні крапельної стрічці. І таким чином ми розставимо на цих грядках дуги. Вони будуть підтримкою сітці, затіняючій сітці. Таким чином ми даємо друге життя ще крапельній стрічці. Майте на увазі, якщо у вас є стара крапельна стрічка, не треба її викидати, її можна отак от застосувати. І отак от розставимо ці дуги по грядці. Да, і ще один момент. На мою думку, це важливо. Крапельна стрічка повинна бути такої довжини, що коли ви натягнете на арматурину, з низу потрібно, щоб лишилося сантиметрів 10-15. Саме стільки, скільки ви будете впихувати цю дугу в ґрунт. Бо якщо ви зробите її длиннішою, то вона побрижиться по дузі і знову ж таки зробить не гладкою поверхню, а сітка буде рватися на тих збрижках. Так, почали вже копати часник. І ось покажу елітний якийсь сортовий часник. Дивіться, який великий. Висаджували отаку дольку. 2 було дольки. І ось 2 таких і виростили. Який чесничок. І ось в зрівнянні з звичайним чесником. І це теж такий немаленький. Немаленька така головка. Клас. Чудовий, надвеликий чесник. От цікаво буде скуштувати, дуже пече чи ні. Це вже ми не знаємо. І в цьому випадку ми все ж таки провели експеримент. Посаджено було 2 дольки, 1 дольку, коли була рослинка, стрілку ми надламали, як потрібно, зламали ту стрілку, а в другій рослинці не зламали. І от вийшло 1 суцільна долька, це з однієї рослинки, а з другої рослинки 2 дольки окремі. Але вийшов, по розміру величезний часник, вийшов і там, тільки в одному випадку поділено на 2 дольки. Рішили зробити ще для курочок гніздо з яйцезбірником, з такою шуфлядкою.
а нестися будуть на дірці. Гніздо з діркою. Новий агрегат. Воно заходить. Іди, перевіряй. Це для тебе. Ти мала? Чесник увесь викопала. Отакий от урожай чеснику. Ну і, безумовно, фаворит цього сезону. Ось цей чесник. Хоча й наш ось я бачу є немаленький. Да. Марс, ти поїв вже, да? Ой, красунчик. Да? Ой, красунчик такий, да, красунчик. Да, красунчик. Звичайно, звичайно. Гарнюня. Хельосій. Хельосій. Доброго ранку. Вирішила обробити, тобто підробити края сонцезахисної сітки. Всі знають, як вона сипеться та крошиться по краям. А у нас сітка шириною тільки 2 метри. Якщо ми її ще й натягнемо, то вона точно полізе по швам та розсипеться. Тому раджу всім отак от 2 рази підгорнути та прострочити. Це досить нескладно, але збереже, маю надію, що збереже цю сітку надовше. Оце строчу сітку. І дуже повільно працює машина. Машина не моя. І думаю, ну невже японці такі повільні? Ну що ж воно так повільно строчить? Ну така мала швидкість, ну просто жах. Я тут просиділа вже дуже багато часу і тільки одну сторону построчила. І тут думаю, а ну-ка подивлюсь-ка, там, де управляємо швидкістю, на педальці. Дивіться, тут переключається швидкість, щоб ви знали, можливо, комусь згодиться. Коли отак включена машина, строчить повільно, а отак швидкість збільшується. Можливо, комусь буде в нагоді така інформація. І діло пішло швидше. Майже закінчую тепер. Так, несу сітку, будемо накривати. Ящики всі прибрали з грядки.
так. Це ще грядка з полуницею. Тут росте гігантела. І отак виглядає зараз відновлена грядка. Поставили ми такі опори, як я вже казала, захистили арматуру старою крапельною стрічкою, щоб арматура не подерла захисну сітку. До того ж, ці опори нам пригодяться весною, коли потрібно буде накрити спанбордом, коли весною вона починає квітнути, і перші заморозки, вони її підморожують. І тоді врожай буде менше. Тому ми встановили такі опори. І зараз накриємо захисною сіткою. Одразу скажу, що якщо б не було краю отак от підгорнуто, то нічого б не вийшло. А так ми змогли натягнути сітку і край лишився цілим. Взагалі я скажу, що притінити, щось натягти над грядкою, справитися з сіткою – це окремий вид мистецтва та винахіду. Це дуже складно, бо сітка рветься і таким чином ми натягнули. Зараз пекуче сонце саме спека. І грядочки з цієї сторони у нас сонце, а на ту сторону можна трошки було підняти. Тому ми цю сторону знизили сітку, а по цій стороні піднято. До того ж, якщо нам потрібно буде, цей гачок можна нахилити нижче, ось так, або підняти, коли кущ буде підростати. Знову ж таки повторюю, що це можливо, коли ця сітка прострочена по краю, тому воно тут тримається. А на дугах на цих я закріпила таким фіксатором з дроту, коли мені потрібно буде, я розкручу. І знову ж таки, одну сторону можна буде відхилити, якщо це буде потрібно. І сонце там бокове. Завжди там, з тієї сторони, сонця більше. А на цю сторону якраз падає тінь від цієї сітки. Отак от притінили. Інакше полуниця попечеться, погорить. Ось такі гарнюні кущі. Ось це гігантела. Одну сторону більш міцно ми скріпили монтажною стрічкою. Це край, котрий не треба буде піднімати, якщо щось там треба полуниці зробити під низом. Хоча і так можна дістати і щось підправити. Полив у нас крапельний. А з цього краю взагалі можна буде з гачків зняти і дістати, якщо потрібно, до центру. Таке накриття, що не можна пройти всередині, можливо тільки влітку, коли не потрібно туди до полуниці добиратися. Весною це не потрібно буде, можна буде зняти і накрити окремо кожний рядочок спанбордом. Просто на ці дуги. І от зараз сама спека, і всі рядочки, тут навіть не дуже то й натягнуто, але цей край подалі від сонця і воно в затишку, в тіньочку. Хоча з краю, якщо потрібно, ось до 3-го ряду достаю і можна і прорвати, якщо буде бур'янина. Якщо потрібно щось зробити, це я можу зробити.
До того ж, це чудовий захист від граду. В нас почались дощі і дуже сильні зливи з градом буває. Тому ця сітка теж збереже полуницю. Казковий будиночок. І кури тут наче в казці. Такий будиночок – чудова ідея для тих, хто взяв курей саме на один сезон, на літо. Маленький, без обігріву, зручний. Дуже зручний будиночок. Півникам жарко, вони повиходили. І отут всі. Як шкатулка. Будиночок як шкатулочка. Скоро буде кукурудза. Зараз потрібно зібрати горох. Знову ж таки горох. А почали ми вже викопувати картоплю. І завжди сестра декілька рядків висаджує необробленої картоплі. Всі ж знають, що при посадці картоплі її обробляють хімікатом від колораду, від колорадського жука. Так от, декілька рядків вона садить картоплю, котру не обробляє зовсім, для того, щоб їсти її молодою.
бо картопля, котра потравлена, її не можна їсти на протязі 3 місяців. Саме стільки яди містяться в картоплі. Якщо ви покропили картоплю при посадці, її не можна їсти 3 місяці. І от ми почали вже їсти картоплю, не оброблену хімікатом, щоб їсти молодою. Еко-город у сестри. І можна тільки уявити, яка картопля продається на базарі. Думаю, що там продається вся. Безумовно, кроплена. А потім ми дивуємося, звідки в нас взялася алергія чи ще якесь захворювання. І все це додає нездоров'я. Біогород у сестри. Капусту не кропимо. Морква, буряки нічим не поливаємо. Ви ж знаєте, що моркву, буряки зазвичай поливають хімікатами, щоб не ріс бур'ян. Ми полимо самі. Ще не обробляла зовсім помідори. Помідори теж будуть еко-помідори. Огірки. Все робиться для того, щоб здоровіша була їжа. Щоб ми були здоровіші. Кабачки, цукіні. Треба зірвати. Горошик є. Все, горох зірвала. Цього разу ще більше. Ціла кошовка. Ого, тяжкий. А, це гнилий один. Упав. Видишь, загнал всех. Угу. В гніздах. Так. О. О, яйце не скотилось. Начебто, да. А скочується воно сюди завжди. Ой-ой-ой, краса яка. Вже нанесли. А там чогось затрималось одно яйце. І вчора додали ще одні гнізда. А 2 кумушки ще здесь не виходять. Так, а тут теж таке гніздо. Угу. Нікого нема. Подивимось, що тут є. Трошки нанесли теж в шуфлядці. Воно так от висовується. І в металевому гнізді трошки теж є. Так. О, глядачі. Давайте, несіть яйця.
В теплиці вже перці спіють. Який здоровий. А тут що діється? Купа перців. Клас. Дуже багато. На одному кущі дуже багато. Ого. А ось уже і червоний. Клас. Нарешті вже є спілий перець. Огірочки. Да, в теплиці воно дуже гарно росте. І ось купа огірків. Клас. Цей вже і переріс великий. Так, зараз в помідорну теплицю підемо. Так, а тут великі помідори, клас. Я вже казала, що тут майже 40 сортів помідорів. Гілки просто ломляться. І вже червоніє. Ось вже спіє помідорчик. Мені самий смачний це чері. І жовті чері, і червоні. Дуже смачні. Багато як буде. Бурячки, морква. Вже доволі така велика. Це прориваємо. А подивіться, яка картопля. 2 відра. Ну, без хімікатів. Це головне. Велика яка. Ожина. Які кітиці. Клас.
це як гра. Замри. Зовсім не рухаються. І тяжко птиці. Така спека в нас. Уламки від збитого російського шахеда впали просто на житловий будинок. Жах.